є. Це таке розкачується. Ну, я маю на увазі, в принципі, з року в рік. Розкачується ситуація. Так що, в принципі, це... Що? Так. Що? Це? Сантумка, цікаво. Та що вам треба? Юра! Слышь ты!
Перепрошую, товариство. Трошки... Привіт. Привіт. Трошки дивлюсь, читаю з телефона, що пишуть люди в інтернеті. Що ви пишете? І тому трошки важко коментувати. Сьогодні люди як цього робити, поступає. Як нас стиснули. Через своє забрало на нас дивилися тисячу беркутівців. І думали, побіжать чи ні? Стояли. От так гартується український народ. От такий він змушений проходити, щоб заслужити своє право. І я хочу звернутися тут, до світових лідерів, до Європи і США. Янукович не мав права, але виставив нашу державу на торги. Майбутнє наших дітей коштує декілька ярких доларів. Він торгується, хто дасть більше. І виходить так, що ті, хто зараз продає наше з вами майбутнє, мають право тримати свої гроші в європейських банках, вчити своїх дітей у європейських вузах, лікуватися в європейських лікарнях, продаючи нас з вами. Що ми про них думаємо, ні до того, що про них думає світ, їм вже начхати. Але є одна річ, яка їх пече. Їхні банківські рахунки в закордонних банках, вкрадені з бюджету України, Європа почує. Натиснувши на це, ти зумієш допомогти українській нації звільнитися. Рідний, я знаю, що ти далеко. Якщо ти мене чуєш, я тебе дуже-дуже люблю. Вся українська нація, всі ми стоїмо тут і надіємося. Віримо, молимося і підтримуємо один одного. Дякую кожному сміливцю, хто був сьогодні, хто буде завтра, хто встояв на плюсі історії. Ви заслужили на це. Дякую вам. З Богом. Ну що ж ви чули сьогодні? Тільки що ми дивилися робити, якраз і казали. Янукович не знає, куди цю бідну Україну втулити, туди чи сюди. Наступна пісенька так і називається. Бабина чумба, яка не пролазить і не туди, і не сюди. Отже, зараз всі разом повторюємо зовсім-зовсім прості слова. Повторюємо за мною. Та бабина чумба, та бабина чумба, та бабина чумба не пролазить і туди, і не сюди. Це провокада! Мені зараз буде всіх добре видно, ще разом! І! Табовна шумба! Табовна шумба! Табовна шумба! Я сижу от пошту. Я сижу от пошту. Мені всіх добре видно. Не знімає, то буде мене. Я знімаю, я вас вибрали! Де чоловік українського геройства? Де чоловік поставляє інформацію в СІСНЕ? Можливо, навіть якщо людей якісь просто фізично чи яким іншим. Не можу хоч працювати, так конотація інформації, які дає. Дякую. Дякую. Слава Україні! Героям слава! А що там на Майдані? Ви були? На Майдані Руслан зараз виступає. Хто? Давай на камеру, я скажу, хто виступає зараз Руслана. Руслана. Через дорогу знімає Юпенко з машини. Ага. Там стоїть машина, знімає на камеру. Тобто, здорово, там не бачите. Це хоп.